Початок судового засідання і одразу два прохання про відводи від захисту підозрюваного у вбивстві. Адвокат затриманого затребувала відсторонити від справи суддів і прокурора. Перших за те, що, мовляв, обвинувачений їм не довіряє. Прокурора через те, що на попередніх слуханнях він не мав матеріалів справи та нині одягнений не в той костюм. Маю зазначити, що в судовому засіданні підготовчому, яке проводилось 12 серпня 2015 року, я зазначала про те, що прокурор не має матеріалів кримінального провадження, не знайомий з ними. І, до речі, даний факт прокурорам було підтверджено, на що він мені сказав, вам розвідка донесла про те, що у мене немає матеріалів кримінального провадження. Підстави для відводів відсутні. Таке рішення суддів після півгодинних обговорень. Захисником Солошенко не наведено переконливих мотивів та не надано доказів, які свідчили про те, що прокурор не може брати участь в розгляді справи і обставини, які дійсно викликають сумнів його об'єктивності та неупередженості. Сторона постраждалих наполягає, сім'я Волкових після вбивства Івана отримала і моральну, і матеріальну, і навіть фізичну шкоди. Тому вимагають від обвинуваченого матеріальної компенсації. Втрата батька, чоловіка, сина, брата. Події можуть відобразити в подальшому на психіку, здоров'я та нервову систему батьків Волкова, ну, що і спіткало неможливості бути в судовому засіданні вже мати буквально ще першого засідання. Його дружини та сина. Позоруючий заявляє про стягнення з викладача по 250 тисяч гривень моральної шкоди кожному. Менше ніж за місяць, 9 жовтня, закінчується строк тримання під вартою обвинуваченого у вбивстві капітана міліції Волкова. Тож прокурор наполягає. Він може вплинути на свідків, оскільки більша частина його є його колишні підлеглі. Може ухилитися від суду і таким чином вважаю, що треба продовжити термін його утримання під вартою. На даний час прокурорам не представлено суду жодного доказу про існування підстав, визначених статтею 177, тобто існування ризиків. Клопотання судді задовільнили. Обвинувачений сидітиме за ґратами ще впродовж 2 місяців. На наступних слуханнях у залі повинні з'являтися свідки. 20 осіб запропонував допитати прокурор справи. Далі черга потерпілих та експертів, яких хоче запросити до зали суду сторона захисту. Всіх чекають в суді 15 жовтня. Юлія Марковська та Сергій Мілевський. На часі новини.